Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Мене звати Ярина Марків. Саме час підбити інформаційні підсумки 11 листопада. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Зібрались на засідання. Звернення до уряду. Благодійники чи шахраї? Кому гроші? Відкриття меморіалу в пам'ять про загиблих. День Святого Мартина. Урочиста меса. На сході російські війська обстріляли машину 128-ї гірсько-штурмової бригади Закарпаття. Інформацію підтвердили у прес-службі бригади. За попередніми даними, в автівку бійців поцілили протитанковою керованою ракетою поблизу села Новогнатівка. Через це було поранено 4 бійців. За даними, які отримала редакція, серед поранених немає закарпатців. Вибухові травми отримали 4 військовослужбовці. Їм надана необхідна допомога і зараз їхньому життю нічого не загрожує, розповіли у прес-службі. Чергова зустріч нормандської четвірки може відбутися у неділю 24 листопада або у вівторок 26-го. Якщо ж вона не відбудеться у ці дні, то до кінця року лідери вже не зможуть зібратися або й не зберуться вже ніколи. На наступному зібранні лідери України, Російської Федерації, Франції та Німеччини мають обговорити питання виконання Мінських угод і формули Штайнмайера, особливий статус для Донбасу, український контроль за кордоном з Росією та місцеві вибори в ОРДЛО. Як зазначають експерти, непроведення зустрічі у 2019 році суттєво скоротить шанси того, що після 2016-го переговори у нормандському форматі таки відновлять. Біля Шулявського мосту в Києві виявили склад боєприпасів часів Другої світової війни. Інцидент стався 8 листопада на вулиці Довженка, 2 у Шевченківському районі. До робіт були залучені 14 працівників ДСНС та 4 одиниці техніки. Всього було знайдено 101 артилерійський снаряд, 3 мінометні міни, 1 ручну гранату. Як заявив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв, боєприпаси буде знищено у встановленому порядку, а прилеглу територію уважно обстежать. Депутати Верховної Ради України мають намір чим швидше розглянути та затвердити державний бюджет на 2020 рік. Про це повідомив голова Верховної Ради Дмитро Разумков під час засідання Погоджувальної Ради парламенту 11 листопада. Політик заявив, що парламентарії планують ухвалити проект закону про державний бюджет України на 2020 рік уже цього четверга. А далі ще одна важлива подія, яку ми не могли оминути в сьогоднішньому випуску новин. Світлану Кишалю рішенням суду відсторонили з посади начальника управління освіти Мукачівської райдержадміністрації та присудили домашній арешт. 8 листопада в Ужгородському міськрайонному суді відбулось засідання, за результатами якого суд виніс ухвалу, згідно якої начальнику управління освіти Мукачівської райдержадміністрації обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Сьогодні, 11 листопада, відбулось повторне засідання згідно ухвали Ужгородського міськрайонного суду підозрювану. Начальника управління освіти Мукачівської РДА Світлану Кишелю відсторонено від посади. Нагадаємо, про підозру в скоєнні злочину повідомили 4 листопада працівники поліції Закарпаття. Вони оголосили посадовицю відділу освіти Мукачівської РДА за розтрату майна шляхом зловживання службовим становищем понад 1 мільйон гривень. Така сума збитків, яких завдала державі очільниця відділу освіти Мукачівської РДА. Про це повідомили у прес-службі поліції. Встановлено, що жінка уклала кілька угод, які призвели до, власне, того, що держава зазнала збитків. Відповідно, справу кваліфіковано за частиною 3 та 5 статті 191 Кримінального кодексу України, тобто розтрата майна та державних коштів шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. Нагадаємо, на останній сесії Мукачівської районної ради 24 жовтня очільниці відділу освіти депутати висловили незадоволення її роботою, за недоліки в роботі та порушення присяги державного службовця. Голові РДА було рекомендовано її звільнити. Однак досі виконуючий обов'язки голови Мукачівської райдержадміністрації пані Кишелю не звільнив. 11 листопада депутати Мукачівської міської ради зібралися на 67-й позачерговій сесії. На засіданні, яке тривало більше 10 хвилин, міські обранці прийняли рішення звернутися до керівництва країни щодо недопущення суттєвого обмеження доступу громадян України в медичному обслуговуванні, соціальному захисті та освіті.
Як йдеться у зверненні, поданий урядом проект державного бюджету на 2020 рік зменшує доходи місцевого самоврядування всупереч тому, що протягом останніх років значно збільшені повноваження та сфери відповідальності громад. Передбачений місцевим бюджетом ресурс не дозволить органам місцевого самоврядування виконувати власні та делеговані повноваження та унеможливить надання послуг громадянам. Можемо констатувати, що в бюджеті наступний рік те все, що було закладено попередні роки для децентралізації, що було спонукало громади об'єднуватися, ці кошти всі є витрачені. Відповідно, є пропозиція звернутися до Верховної Ради, а саме до Голови Верховної Ради, також до прем'єр-міністра, щоб вони відновили курс на децентралізацію, яка була попередні роки. Наступного року це як мінімум мінус 25 мільйонів гривень тільки паливного акцизу, плюс ще ми мали отримати кошти на ОТГ, тому що приєдналося з 6 сільських громад до Мукачівської ОТГ. Відповідно, даних коштів ми також бачити взагалі. Новий сучасний водогін збудували у місті Чоп. Проект був готовий ще у 2016 році, проте кошти блокували. Наразі уряд посприяв фінансуванню. Ремонтні роботи на завершальній стадії. Очікують насосне та фільтрувальне обладнання, яке підключать, протестують та планують запустити весною. Нагадаємо, водопровідну мережу в місті вже проклали. Для забезпечення місцевих жителів чистою і якісною водою не вистачало лише водозагону. Детальніше у сюжеті. Якістю води жителі міста Чоп, м'яко кажучи, не задоволені, адже воду постачає з річки Латуриця водогін залізниці, збудований понад століття тому. Ця нею не можна. Та ви що, тільки для таких, ну, для тлюгарета злити і все, більш нічого. Та ви що, яке пити, де їсти, варити, та ви що? Грязно, звісно. Ужасно. Давно? Скільки ви живете років тут? Чи така проблема? Така проблема досить давно, досить давно. А коли дощі йдуть, то взагалі. Невиносимо, невиносимо. Дуже погано. Чорна, грязна, вонюча, дитину ні в чому купати. Купляємо, набираємо, да. Все життя живу тут і завжди така вода. Завжди. Дуже погана вода, неякісна. Дуже багато раз міська рада зверталася до надавача послуг по водопостачанню, але віз і нині там. Ну, надіємося, що збудуємо наш водогін, і буде він уже наш, комунальний, нашої громади. Нова водопровідна мережа протяжністю 4,5 кілометри вже прокладена містом. Проектно-кошторисна документація на будівництво водозабору виготовлена ще у 2016 році, проте завершити його досі не вдавалося. Фінансування з Державного фонду регіонального розвитку припинилося, на останню стадію закупівлю обладнання не вистачило 5 мільйонів гривень. Завезення фільтрувального оборудовання, яке знаходиться в Києві, саме його ми чекали майже рік. Чому? Тому що воно було вже зроблено більше року тому, але враховуючи, що у нас не вистачало коштів, а саме бувший Кабінет міністрів обіцяв нам з листопада вже майже рік надати з ДФРівських коштів майже 5 мільйонів завісло. Міський голова каже, звернувся до нового уряду, аби зважили на нагальність завершення будівництва водозабору для Чопа і виділили кошти. І ось 60% обладнання завезли. До кінця цього тижня очікують решту. Варто додати, фільтрувальне обладнання німецького виробництва немає аналогів в Україні, адже адаптоване до специфіки регіону, де великий вміст заліза та інших шкідливих речовин у воді. Водозабір сучасний, з підземних свердловин, який буде постачати питною водою містян нашого міста. Зараз ми знаходимося на завершальній стадії виконання всіх запланованих задач. Вартість проєктно-кошторисної документації біля 19 мільйонів гривень. Залишилися останні штрихи – ввести об'єкт в експлуатацію, провести пусконаладочні та випробувальні роботи і вже навесні планують запустити водогін. Крім того, збудували 3 резервуари по 150 кубічних метрів для сховища води на випадок надзвичайних ситуацій. Додатково будуть використовувати і старі водонапірні вежі, аби забезпечити майже 9 тисяч жителів міста питною водою. Президент Володимир Зеленський доручив Кабінету міністрів до кінця 2019 року розробити та внести на розгляд Верховної Ради законопроєкт щодо врегулювання діяльності медіа в Україні. Зокрема, в ньому мають бути передбачені стандарти новин, механізми запобігання розповсюдженню недостовірної, викривленої інформації, її спростування, заборона фізичним та юридичним особам держави-агресора володіти або фінансувати медіа в Україні, а також посилення відповідальності за порушення законодавства
законодавства про інформацію. Благодійники чи шахраї? Щодня у місті та навіть за його межами в місцях найбільшого скупчення автомобілів можна побачити десятки волонтерів, які нібито збирають кошти для хворих дітей. Кожен з них може надати всі необхідні документи, що підтверджують їхню діяльність та засвідчують особу хворого. Попри це, люди до таких псевдоблагодійників ставляться скептично. Далі більше. Це село Березинка, що за кілька кілометрів від Мукачева. Щодня на цій ділянці дороги, в місцях найбільшого скупчення автомобілів, працюють люди зі скриньками для збору коштів. Називають себе волонтерами. До так званих волонтерів із майже відкритими скриньками водії налаштовані скептично. Давай, вже тепер не довіряю. А чому не довіряєте? Є причини якісь? Та бо тому, що мені за це не сумнівався у тих грошах, куди вони йдуть. Ну не віримо, тому що різні люди є. Зараз скільки цих аферістів. Шарлатанів. Чоловік, який називає себе волонтером, каже, благодійництвом займається вже декілька років. Наразі допомагає збирати кошти для лікування хворого на ДЦП хлопчика. Проводимо збір коштів для Костика Івана. Йому 11 літ, у нього спастичний тетраперез. Батьки звертаються до усіх небайдужих людей, аби допомогли йому на лікування. Чоловік додає, працює у міжнародному благодійному фонді «Загін небайдужих», офіс якого знаходиться у місті Львові. Показує, підтверджуючи документи з усіма необхідними підписами та печатками. Хто розбирається в документах, той просить. Ну і це правильно. Потрібно довіряти, але перепровіряти. Ще допомагаємо ми. А можливо, ми якісь шахраї, розумієте? Людина мусить засвідчитися, що є документи з мокрими печатками і так далі, і т.д. і т.п. Номера телефонів батьків, яким ми допомагаємо. Ми спробували дізнатися більше про так званий благодійний фонд «Загін небайдужих», в якому нібито працює псевдоволонтер. Людей, яким вдалося допомогти завдяки цьому фонду, його працівників, керівників. Однак жодної інформації нам знайти так і не вдалося. Тож висновки з приводу діяльності таких волонтерів, ну і, звісно, існування фондів, в яких вони працюють, робіть самі. У Хусті 9 листопада 32-річний чоловік під час застілля вбив ножем свого квартиранта. Загиблим виявився 59-річний житель району, який винаймав у хустянина житло. За інформацією слідчих, під час спільного розпиття спиртних напоїв між чоловіками виникла сварка, в ході якої господар помешкання завдав смертельний удар ножем в шию квартиранту. Наразі вирішується питання про обрання зловмиснику запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, повідомили у відділі комунікації поліції Закарпатської області. В Ужгороді терміново шукають донорів з групою крові 3+, 1+. Закарпатців просять долучитися. Йдеться про допомогу вагітній жінці-поліцейській, яка цими днями потрапила в ДТП. Дівчина ушпиталена з діагнозом політравма, закритий перелом середньої третини лівого стегна, відкритий перелом лівого наколічника, травматичний вивих основних фаланг правої стопи та тупа травма живота. Вагітність 25 тижнів. Ужгородців з потрібною групою крові просять прийти на станцію переливання крові і допомогти дівчині. При собі мати обов'язково паспорт. І в продовження теми – чергова ДТП. Цього разу в обласному центрі. Ввечері 10 листопада в Ужгороді на вулиці Грушевського мікроавтобус на швидкості врізався у білборд. Зі слів очевидців, водій, ймовірно, був у стані алкогольного сп'яніння. Підтвердять, чи спростують цю інформацію правоохоронці, наразі невідомо. Вони з'ясовують всі деталі автопригоди. Семеро із 15 студентів УЖНУ, що хворіли на дифтерію і проходили лікування в Закарпатській обласній інфекційній лікарні, видужали і в п'ятницю були виписані з медичного закладу. Усі вони здорові, кожному з них двічі зроблені контрольні посіви. Результати аналізу показали відсутність збудників дифтерії. Нових випадків хвороби в Закарпатській області не зафіксовано. Наразі триває активна щеплювальна кампанія, інформує Закарпатський обласний центр здоров'я. Днями у селі Ірлява Ужгородського району відкрили меморіал пам'яті захисників України. Згадали всіх, хто свого часу віддав життя за батьківщину. Встановили його біля новозведеної греко-католицької церкви, історія будівництва якої не менш трагічна. Деталі – за мить.
Днями в Ірляві зібрались священики сусідніх сіл, владика Мілан Шашик, представники влади та місцева греко-католицька громада. Основною метою зустрічі було відкриття меморіалу пам'яті померлих земляків. Меморіал всім загинувшим у війнах, незалежно від періоду і часу, в якому вони проживали. Тобто це і сучасні наші загинувші військовослужбовці, волонтери, медики, добровольці. Ті, які загинули на сході нашої держави в цій неоголошеній війні з Російською Федерацією. І нашим жителям, колишнім жителям цього села Ірлява, які померли, віддали своє життя за землю, за народ, за свою батьківщину у період Другої світової війни. Важливо, тут наші батьки, не батьки, а діди в основному, які воювали, пом'янути їх. У мене дядя воював, честь віддати. Ще в Першу світовій війні загинули наш прадід, теж дідокою моєм було 11 років, коли залишився сирота. Так що дуже вдячні, що такий пам'ятник поставили, щоб ми не забули за наших предків. Владика Мілан звернувся до всіх добродіїв, що подбали про благоустрій території храму і доклали зусиль у його зведенні. Хочу подякувати тим, які цей пам'ятник створили, тому що всі знаєте, яке тут було місце, зароснуте. І зараз маємо ту гарну церкву, місце молитви. І також це було все почищено, тому дякую, що воно буде прикрашати це село, цей населений пункт. Хочу подякувати отцю Євгену, який приклався до цього всього, отцю Івану, який зараз також знаходиться на сході з нашими воїнами, які воюють за нашу державу, щоб ми мирно жили. Побажати здоров'я нашим воїнам, їхнім сім'ям, вклонитися перед ними. Слава Україні! Героям слава! За словами отця Євгенія, це вже другий меморіал землякам, перший раніше височив на місці новозбудованої каплиці. Він був напівзруйнований, з нього практично не залишилося жодної якоїсь інформації про прізвища, імена, які там були вписані колись. Місце було досить закинуто, і фактично ми його якби демонтували. Взагалі, дуже цікава є історія каплиці, біля якої звели меморіал, адже це вже другий греко-католицький храм у селі. Через міжконфесійний конфлікт греко-католики не могли забезпечити свою духовні потреби у Свято-Ілінському храмі, що історично належав їм. Тут мають місце відголоски ліквідації Мукачівської греко-католицької єпархії наприкінці 40-х років. Греко-католицьким вірянам довелось протягом цілих 4 років молитися біля підніжжя храму, тобто просто небо, в дощі, морози та сніги. Тому за ініціативи та фінансування підприємців було збудовано новий греко-католицький храм. Нещодавно його і освятили. Ми не просилися, щоб нас взяли у найми, у прийми. Ми просилися хоч як раз у тиждень нам уділити одну годину, щоб ми могли провести там літургію. Ну, вся боротьба йшла 5 років. Через довгий процес судовий на протязі 4,5 років і релігійна громада її отримала право повернути собі цю власність історичну. Є судовий наказ про повернення культової споруди і так далі. Але всупереч цим наказам і всупереч судовим наказам і всупереч історії, можу навіть сказати і правді, церква не була повернута греко-католицькій громаді. Немає значення, якщо би то будь-який був храм, значить належить білим, хай буде білих, належить він чорним, хай буде чорних, але справедливість має существувати. Є села, в яких зробили таку, договір склали, і люди до обіда або зранку йшли та й там свою одну годину у неділю, одну годину. Тому завдяки трьом особам, які допомогли в побудові, навіть не допомогли, а повністю забезпечили, навіть скажу так, побудову цього храму, цієї каплиці для греко-католицької громади. Ми сьогодні маємо цю культову споруду, яка так і називає закон культова споруда, але ми називаємо її храмом, яка служить для звершення всіх богослужінь, які треба для потреб, для духовних потреб жителів цього села.
Будівництво церкви стало справжньою відрадою для греко-католицьких вірників, адже тепер вони можуть отримувати ту світлу радість від богослужіння в церкві, не відчувати жодного дискомфорту через погоду. Отець Євгеній каже, незважаючи на труднощі та суперечки, двері церкви відкриті для всіх людей, які хочуть відкритися Богу і помолитися незалежно від конфесії. Лінгвісти з'ясували, що найпоширеніше прізвище в Україні – Мельник. Його носії найчастіше проживають у західній частині країни. Дослідники стверджують, що наразі мельників понад 174 тисячі. Друге місце посіло прізвище – Шевченко. Люди з ним проживають у всіх регіонах України. До речі, у 1990-х роках шевченки отримували першість. Замикають трійку лідерів – Бойки. У Польщі найпоширеніше прізвище – Новак. У Німеччині – Мюллер, в Італії – Россі, у Франції – Мартін, а у Великій Британії – Сміт. В Мукачеві тривають святкування Дня Святого Мартина. З цієї нагоди в Римо-католицькому соборі прийшла урочиста божественна літургія. Були там і наші журналісти. В кафедральному костелі Святого Мартина пройшло урочисте богослужіння з нагоди Дня покровителя міста та одного з найшанованіших святих – Мартина з Туру. На божественну літургію завітало чимало вірників. Помолитися разом з прихожанами в цей святковий день приїхало чимало поважних гостей. Єпископ запросив іншого єпископа зі Словаччини, єпископ Штефан Сечка, який є ординарієм Спішської дієцезії в Словаччині. Він буде сьогодні очолювати цю службу Божу. Також, звичайно, буде присутнім наш єпископ Антал Майнек і більшість священиків, які служать в нашій Римо-католицькій церкві на Закарпатті. Святий Мартин вважається захисником знедолених, бідняків та злиденних. Недарма його завжди зображують у вигляді воїна-вершника, що дає частину свого плаща жебракові. Також саме Мартина з Туру вважають засновником капеланства. Таким повідомленням я завершую інформаційну програму «Час», а вже завтра у випуску поговоримо про таке. Хода з ліхтариками. Мукачівці святкують. Сесія Мукачівської районної ради. Засідання депутатів. Наразі це все. Стежте за нами в соцмережах та шукайте інформацію на сайті М-Студіо. Я ж з вами прощаюся. Нехай щастить!